Що дуже сильно мене здивувало, це колумбійські хлопці, які приїхали до нас. Їхні методи ведення бойових дій неможливо реалізувати в наших бойових умовах. Коли вже були бої на Мощуні, в мене було поранення. Приймали участь у звільненні острова Зміїний, месендж для росіян. Це росіяни його охороняють. Так. Понятно. Друзі, всім привіт! Мене звати Любомир Левицький, я кінорежисер, і це мій блог. І сьогодні унікальний випуск, тому що ми трансформуємося. Ми називаємося від сьогоднішнього дня по-іншому. І ця назва «Знімай, стріляй», як ви вже помітили, ось тут. Скоро ми випустимо нові патчі, і ви зможете навіть їх придбати. Також стікери і різні мерчі. Сьогодні наш випуск унікальний тим, що ми покажемо вам людей, яких до сьогодні ніхто не показував. Це певний легіон, який працює в Україні. Тому дивіться далі, закуповуйте попкорну і вперед. Well, there's no problem. If you had a gun, shoot him in the head. Друзі, ну що, я хочу представити вам дуже цікавого гостя. Перед вами зараз керівник штабу Інтернаціонального легіону при Головному управлінні розвідки. На жаль, більше нічого не можу вам розказати, але з другої сторони обіцяю вам дуже цікаву розмову. Вітаю. Вітаю. У мене є багато запитань, насправді. Я взагалі починав цей блог як кінорежисер, який розглядає з військовослужбовцями кіно. Але в нашій реальності зараз настільки вже багато всього схожого на кіно, що пора створювати вже свої історії. Перше запитання. Що таке взагалі Інтернаціональний легіон і чому ми раніше не чули про нього? От прям ніде в мас-медіа не було такої там серйозної інформації. От взагалі, скажи, будь ласка, що це таке? Правильно сказати, не інтернаціональний легіон, а міжнародний. Міжнародний. Так. Міжнародний легіон народ. Да. Це буде правильний переклад, правильна назва. І я скажу, що це, напевно, той інструмент, який дозволяє бійцям зі всього світу приїхати і боротися проти агресора за Україну і, напевно, за майбутнє всього світу. Тобто це може бути будь-який іноземець, вірно? Тобто громадянин будь-якої країни? Так, по великому рахунку, це всі іноземці та особи без громадянства. Як взагалі легіон був створений? Чи це була ідея? Наскільки мені відомо, ідея створення міжнародного легіону була задовго до повномасштабного вторгнення. Керівна ланка держави, вона була в цьому зацікавлена для того, щоб залучити міжнародних співробітників до боротьби з агресором на території нашої країни. Задля миру і спокою в майбутньому. Так. Як і в нашій країні, так і в країнах Європейського Союзу. Хто входить в основний склад легіону і хто може приєднуватися до легіону? От, наприклад, там я сиджу за кордоном, так, не знаю, там в Німеччині, там в Франції, де завгодно, там в Америці, і дивлюсь цей блог, і я розумію, що це запитання мені цікаво, і я такий підтягуюсь до екрану і починаю слухати. Хто ж це таким? Хто входить? Я тобі скажу, що для мене самим було відкриття, це те, хто до нас приїжджає. Хто приїжджає боротися з агресором. Цікаво. Це люди прямо, я тобі сказав, від Південної Кореї, закінчуючи Сполученими Штатами і країнами Південної Америки. З Південної Кореї в нас хлопці були і з Бразилії, з Нової Зеландії, з Іспанії, з Колумбії. Дуже багато ічкерійців, грузинів, білорусів і, я скажу, росіян. Люди з різних країн приїжджають, і вони от бачать інформацію про іноземний легіон, про війну в Україні. Що їх мотивує, як ти думаєш? Дивись, стосовно мотивації, тут можна говорити довго, і взагалі в кожного вона особиста. В когось до нас приїжджали неодноразово хлопці, на жаль, і деякі з них вже загинули, але приїжджали з Канади. Це етнічні українці, які з батьками переїхали в Канаду в певний час і, дізнавшись про те, що війна в Україні розпочалася в повномасштабному обсязі, вони приїхали сюди для того, щоб захищати своїх рідних, які лишились тут. Тобто він сидить в Канаді, в нього все класно, в нього нормальна робота, навчання. Він кидає все, він їде сюди, захищає Україну, захищає своїх рідних. Дуже багато є іноземців, які сюди приходять для того, щоб отримати реальний бойовий досвід. Я тільки хотів запитати. Той досвід, якого немає в Іраку, в Афганістані Ми зараз про це чи в поговоримо, будь-яких інших країнах. Так.
Так, супер, бо тому що цікаво було, знаєш, чи це, ну, що мотивує пацанів, типу, приїжджати, чи це, ну, якби мілітарний двіж цей весь, чи це ну, бажання набратися досвіду. Ну, бо тому що мені здається, що хто зараз пройде в Україні війну, то, типу, вже, знаєш, там, охороняти кораблі від сомалійських піратів, це вже, знаєш, так. Ага. Чи це, може, знаєш, для декого є там спосіб заробляти гроші? В Україні ти гроші на цій війні не заробиш. Тут Мгм. можна заробити щось погане. Там, відірвану руку, відірвану ногу. Методи ведення війни в Росії, вони, ну, вони дуже сильно суперечать Женевській конвенції. Просто не відповідають їй. Так, друзі, представляю вам ще одного нашого героя. Це командир групи Міжнародного легіону при головному управлінні розвідки з позивним «Сова». Привіт, друже. Привіт, брат. Питання було, якою зброєю користується легіон? Давай поговоримо про це. Загалом ми використовуємо зараз калібри 5,56, 308. Це що стосується стрілкового озброєння. Так. Наприклад, це Scar L в калібрі 5,56. Це зброя для спеціальних операцій, розроблена. Це скар, друзі. Це скар. Ну він такий Скар L. важкенький. Ну, я так розумію, під кожне завдання це є окремий вид зброї. Так само, ну, у нас в кіно, тобто мене багато хто питає, в тебе є камера? Я кажу, вона мені не потрібна, тому що, ну, це як бути пілотом літака. Ти приходиш, тобі дають літак, той, який має, ну, має конкретно летіти туди, і він, ну, конкретного розміру, знаєш, з конкретним баком. Так само і у мене. Під кожне завдання це інакша камера, інакше обладнання, так і при військовому завданні, правда? Ну, те ж саме. Загалом є у кожного співробітника там одна або декілька одиниць зброї різних калібрів. Наприклад, хай буде це ЗІК 516. Там, якщо це чисто денні якісь завдання або бої, нам це не потрібно. Якщо ми впевнені, що ми повернемось там до темна, мені буде досить тільки цього. Є дві системи. Є DI-система, є газ-пістон. DI – це звичайна зброя, наприклад, це М4А1, штурмова гвинтівка, яку там дуже сильно полюбляють юзати наші друзі-американці. Вони трохи по-іншому ставляться до своєї зброї, в них це трошки простіше, бо DI-система – це коли просто газ-трубка, ти коли з неї стріляєш, вона дуже забруднюється. Якщо ти сильно, наприклад, перелієш туди масло і нагрієш до температури ствол, вона може клинити трошки. Все, я зрозумів. Якщо газ-пістон стоїть, це регульований газблок. Ти можеш, наприклад, з DI-системи ти зробиш там 200 пострілів і вона вже буде забруднена. З газ-пістон системою так, ти можеш зробити 400 і вона буде чиста. Ще кажуть про цю систему холодна чиста зброя. Тобто ти її просто витер, вставив назад і далі працюєш. По цьому, по калібру ми говорили, так? Тобто ви Це використовуєте 5,56 та 5,56. зразок НАТО, Покажемо. стандартний калібр патрону. Так, скажи мені, будь ласка, чи є щось тут зараз, ну, твоє улюблене? Так, Улюблений. це скарчик. 5,56. Угу. Та ЛМТ, Lewis Machine Tools. Угу. Так. Тоже під задачки, так, такі? Ну, я це називаю так. Це швидка робота до 300 метрів. Ага. Це зброяр за 10 в 308 калібрі. Вдавало вже попрацювати нею зараз? Так, це один з зразків Угу. в 308 калібрі.
Слухай, мені дуже подобається те, що ви не є якоюсь там тікучкою, ви не є там якоюсь базою, типу найманців і так далі. Тобто це дуже круто, бо тому що дехто, можливо, плутає, що там Міжнародний легіон це там, типу, приймає найманців. Ні, ніфіга, це не так. Це місце, де приїжджають люди з високою мотивацією, або мотивацією, правильно, мотивацією отримати досвід, або боротися за якісь реально високі речі. Це дуже круто. Чи важко знайти сьогодні кандидата? Взагалі, вимоги до кандидата це така дуже плаваюча річ. В кожного є мотивація велика, і кожен хоче щось робити, хоче допомагати. Не завжди йому можна тут знайти цю роботу. Він каже, от дайте мені будь-яку роботу, я буду її виконувати, але не завжди можна його до цієї роботи допустити. Допустимо, робота з документами – це взагалі табу, тому що для того, щоб отримати дозвіл роботи, це треба отримати допуск до секретки. Багато є кандидатів тих, яких великий мовний бар'єр. Саме складна річ у нас була це з іспаномовними. Виконання завдань з незнанням англійської, російської або української мови, це складає, комунікація відсутня зовсім. Особливо, якщо почався бій і є втрати, це просто нонсенс. Тому дуже важливо мати керівників, командирів груп, які будуть знати мову. І бажано, щоб не тільки один командир групи знав там іспанську мову, а було в нього декілька людей, які можуть його дублювати. Окей, англійська мова дуже важлива. So, guys, go learn English. It's like difficult to work with you like without knowing English, okay? Питання по українській мові. Чи виникає бажання у когось вчити українську мову чи ні? Це питання піднімалось серед іноземців, щоб надати можливість вивчити українську мову. І ми таку можливість для них створили. Зараз вони проходять погрупно, проходять курси, скажімо, з української мови, де показують дуже високі результати, як для іноземців, які вивчають українську мову. Це класно. Бачиш, це ще раз підтверджує, що приїжджають інтелектуали. Так, дуже багато серед них людей, які мають вищу освіту і подекуди мають по 2-3 вищих освіти. До нас неодноразово прибували колишні керівники сил спеціальних операцій, міністр оборони деяких країн. Так. Вони всі в минулому, всі в відставці, на пенсії, але приїхали задля того, щоб допомогти нам в боротьбі, в війні проти нашого агресора. Це круто. Так, і скажу так, що їхні навички, які вони здобули десь там в якійсь війні, там в Афганістані чи в якихось місіях. В місіях, так. Вони їх передавали нам. Від початку повномасштабного вторгнення та створення легіону, та й до сьогодні до нас дуже часто прибувають спеціалісти і ветерани спецпідрозділів інших країн. А можна назвати якісь? Багато є колишніх сасовців, рейнджерів, морських піхотинців, абсолютно різних країн, починаючи, ще знову говорю, європейський континент, пострадянський та американський. Ти брав участь в обороні Києва. Розкажи мені, будь ласка, про це. З перших днів вторгнення наш підрозділ разом з силами спеціальних операцій, загалом ми працювали по Ірпіню, по Гостомелю, по Бучі, потім був Мощун. Коли вже були бої на Мощуні, в мене було поранення. Я був в Гостомелі бій метрів 5, 6, 7 десь. Десь так. Оця дуже крута штука. Так, вона, я так розумію, сьогодні у нас тут більше для декорації, правда? Ніде, де з неї постріляти. Це польський ручний гранатомет RGP-40, 40 мм. Револьверного типу, 6-зарядний. Так, а як вона працює? Тобто з кількох, можеш продемонструвати? Ти заряджаєш їх, застібаєш, піднімаєш планку, як на дальність, на яку тобі зробити треба постріл, знімаєш запобіжника і стріляєш. Я це називаю
маленький АГС. Десь треба трохи накрити або прикрити, або подавити якусь точку. Ти переключаєшся на цю зброю, насипав А, так у нього і ще відпрацював. Да, це відкриваються Сашка. лапки. Ага. Супер. Класна річ. Дуже зручна. Далі у нас є в 308-му М249. Це кулемет. Да, це кулемет, це Тріджикон, АКОГ для 308-го калібру. Чи багато таких конкретно моделей працює у нас на війні? Досить багато. Досить Тут багато. ще є сепресор, це, до речі, ЧЗ в 308-му калібрі, Так, ми ще його не теж показували. як зброя Марксмана. Це Glock. Да, це звичайний Glock 17, трохи збільшений Це магазин. потужна зброя. Да, це дуже надійна зброя, 9х19 патрон. Угу. А це збільшений магазин на скільки? Це на 5. Ще питання, ти казав, що приїжджають там із пострадянських країн також. От це росіяни, чеченці, так? Чи хто? Так, серед них дуже багато росіян. Це ті росіяни, які самі перетнули кордон, свідомо прийнявши рішення. Це рішення було прийнято, напевно, в більшості нелегко, тому що це абсолютно міняє все їхнє життя. Після того, як вони прибувають до нас, вони попадають на вивчення, і тому що Росія неодноразово застосовує такі методи ведення війни, щоб внідрити шпіонів до наших Так. лав. В нашому складі також присутні військовослужбовці країни Ічкерія, Угу. які борються за справедливість, за встановлення своїх земель. Це досить мотивовані хлопці, також дисципліновані. Вони в свої лави не впустять кого попало. Угу. Там тільки етнічні ічкерійці, Угу. і в них свої командири. Серед наших бійців дуже багато білорусів. Це ті хлопці, вони мають насправді великий об'єм людей, Угу. які теж попередньо опрацьовуються, тому що взяти кого попало теж не вийде. Вони досить дисципліновані та самоорганізовані. Для них не потрібно українського командира, який буде ходити і розказувати, що і як. Так. Вони самі розуміють свою роботу, вони самі організовуються, самі собі допомагають. Ми єдине тільки забезпечуємо їхню життєдіяльність та безпечне перебування в Україні. А вони ж якось отримують теж зарплатню, так? На якому вони грошовому забезпеченні? Вирішення матеріального питання стосовно заробітної плати іноземців, це все прописано в законі, але інколи виникають питання стосовно білорусів, стосовно росіян та таких країн, як Ічкерія. Це люди, як правило, приїжджають без паспортів, і вирішити питання їхньої заробітної плати, щоб відкрити банківський рахунок, це проблема. Без паспортів, тому що вони нелегально Так, приїжджають. але ми навчилися її вирішувати, і скажу так, що всі іноземці, які в нас в підрозділі, вони отримують такі ж самі соціальні блага, як і військовослужбовці Збройних сил України. Окей, тобто навіть за поранення і за все, так? За поранення абсолютно всі виплати, всю матеріальну допомогу, все, що прописано в законі, все, що їм дозволено, це вони отримують. Всі іноземці, як і українці, отримують те ж саме грошове забезпечення відповідно до норм закону. Угу. Так, всі виплати за поранення, всі соціальні гарантії, все на них розповсюджується, так як на і українських військових. Чим їхній досвід, можливо, кращий в чомусь? От мені реально дуже цікаво. Що дуже сильно мене здивувало, це колумбійські хлопці, які приїхали до нас. Їхні методи ведення бойових дій неможливо реалізувати в наших бойових умовах. Вони звикли воювати проти наркокартелів, а тут це не працює. Тут артилерія, тут в наркокартеля не було артилерії і танків. Типу, Так. сорян. Одна з ситуацій – це Сєвєродонецьк. Підходить командир групи до мене і каже, мені потрібно 6 броньовиків, типу козак. Я, каже, зараз беру своїх хлопців, ми, каже, залітаємо в тил, Так. розбиваємо всі позиції противника, росіян, каже, і вертаємося назад, каже, і в принципі Сєвєродонецьк можна далі йти зачищати. Так. Я йому кажу, що це не працює, це нереально. Він такий, ви не розумієте, ми так робили в Колумбії, каже, ми залітали, каже, це ефект неочікуваності.
Насправді це було і смішно, і страшно. Так. Тому що вони були реально готові і налаштовані, в нього вже все було на карті намальовано. Він каже, ось так я це роблю. Я подивився, я сказав, ні, я тобі цього не дозволю робити, він образився. Він думав, що я йому не довіряю, але я йому пояснив, чому я його не пущу туди. Тому що, по-перше, він положить людей. По-друге, тільки він висувається от за будинку на техніці, це буде або прильот, або прямий постріл З танка чи з танка або з БМП якоїсь. Ну так, вони ж не розуміють, якби цього. Вони не розуміють цього, і коли вони провели 2 ночі на передовій лінії, вони зрозуміли, що в принципі це нереалізуємо. Прийшли, подякували. Да, вони сказали, ну вони не подякували, але просто заспокоїлись і Зрозуміло, що треба іншу так. да, треба інші методи придумати. Звертаюсь до всіх тих, кого цікавить Міжнародний легіон в Україні. Guys, Міжнародний легіон шукає тих, хто може виконувати спеціальне завдання, хто вміє вчитись і прислухатись, і адаптуватись тут. Вірно? Ну, тобто, тому що всі завдання вони різні, і тут вони особливі. В Україні сьогодні це особливі завдання, і от якби не потрібно ображатися, а реально треба приїжджати і адаптуватись і вчитись. Тобто це для вас буде величезний досвід, і таким чином ви візьмете участь в боротьбі за мир в всьому світі і за демократію. Guys, the International Legion is not a travel agency. It's not a fucking travel agency. You have to have an experience to come here and... Ну, тобто, потрібно мати досвід. Круто. Це Боскар. Це Боскар. Отак він працює. Досить гучний. ЗІК 516, 5,56. Ага. Патроника. Дивіться, я рахую, що кожен сьогодні цивільний має, знову ж таки, я продовжую цю тему, кожен має приходити на полігон, кожен має приходити на навчання. От ми зараз знаходимося в CSA Open Air. Це полігон, де ви можете записатися з інструктором, повчитись працювати зі зброєю. Ну, в основному безпека зброї, це саме головне, знати правила і поводження зі зброєю. І сьогодні Совап конкретно дав мені там свою зброю, попробувати, попрацювати з нею і сказати мені, що я роблю не так. Тому не бійтесь виглядати там, не знаю, там в якійсь мірі, там, якщо ви перший раз там дилетант, там ще щось, вам, якби для цього існує тир, для цього існує полігон, для того, щоб ви приходили і вчились. Це дуже важливо, бо ми живемо в Україні, яка воює, і ви ніколи не знаєте, чи будете ви завтра на передовій, чи будете знову ж таки вдома біля телевізора дивитися, як це відбувається там. Розумієте, про що я? Тому ми маємо всі машини сьогодні бути в Україні готові до оборони. Окей? Чи є якісь історії, які можна розказати? Я розумію, що у вас є історія, яким можна буде тільки правнукам розказати. Від початку повномасштабного вторгнення наш підрозділ приймав участь безпосередньо в бойових діях по всій лінії зіткнення. Це від Київської області до Миколаївської, Запоріжжя, Донецька область, Луганська, Чи є ваш Харківська. підрозділ в Бахмуті? Саме зараз він знаходиться в Бахмуті, туди націлена основна сила наша та міць. Угу. Приймали участь у звільненні острова Зміїний. Зараз на даному етапі там знаходяться наші військовослужбовці, які займаються охороною та обороною цього острова. Меседж для росіян. Це росіяни його охороняють. Так. Понятно. Так що майте на увазі. На острів Зміїний було декілька спроб заходу, і перша була невдала, а всі наступні вони дали суттєвий результат. Угу. Росіяни, коли втікали з острова, вони навіть свій прапор не забрали. Вони там лишили всю техніку, абсолютно все. Ми це розуміємо, так як це було вони кидали колони з технікою під Києвом. Так же само на острові Зміїний вони лишили все, що в них там було. Секретні документи, флешки, комп'ютера. Ого. Це все лишилось, і ми бачили
і бачимо, і знаємо, де їхні полігони, де вони проходять підготовку. Ця інформація для нас вже є не секретною, а цілком відкритою. Круто. Вже хочеться дізнати більше деталей різних таких смачних, але це вже буде пізніше, напевно, після перемоги. Який основний тип операцій ви берете на себе? Це досить різноманітні операції, але основним це є наше завдання – це підтримка лінійних підрозділів на передовій лінії. Наприклад, це в себе просто включає... для цивільної людини, що це означає? Так, це в себе включає снайперські дії, це наліт, засада, просто розвідка місцевості, яка в подальшому ми отримуємо інформацію, цю інформацію акумулюємо та використовуємо в подальшому плануванні. Диверсійна робота, виход в тил противника. Також ми маємо якусь свою невеличку артилерію, яка також інколи дає певні результати на передовій лінії. Це мінометні розрахунки, так? Це мінометні розрахунки, також ми маємо ще важку техніку, трофейну, танки, БМП. Кожного українця зараз є мрія, одна єдина, яка нас об'єднує, це перемога України в цій війні. І кожен для себе спробує візуалізувати, що я буду робити після перемоги. От скажи, будь ласка, що ви будете робити після перемоги? Чесно, навіть не задумувався над цим, але перше, це, напевно, відбудова нашої держави, створення безпечних кордонів, саме з цієї сторони, з якої в нас постійно йде агресія. І, напевно, продовжити боротися з противником після закінчення цієї війни. Він нас буде переслідувати навіть на відпочинку в Єгипті, чи в Турції, чи в будь-якій іншій країні. Я тільки хотів просто запитати, тому що ця війна, ми з нею будемо жити навіть і коли переможемо, тому що ворог він такий, він не спить. Да, ідея в мене така, що цей підрозділ лишився, і це насправді залежить не тільки від одного мене, а від вищої керівної ланки. Але ідея – це от щось на кшталт ізраїльського Масаду. Це продовжити боротися з противником. Давай просити наше керівництво створити наш Масад. Ми маємо шанс звернутися зараз до Заходу, до західних країн, до керівництва західних країн. Що б ти сказав зараз йому? Буквально декілька слів. Дайте F-16. Підтримую. Дайте нам F-16. Слухай, дякую тобі за час. Я знаю, ви хлопці зайняті дуже, але давайте так домовимося. Якщо вам реально сподобались хлопці, напишіть в коментарях, що вам сподобалось, що ви хотілося більше, добре? І я постараюся їх вмовити зробити ще якийсь тріп кудись, і ми щось зробимо ще поглобальніше. Можливо, постріляємо щось серйознішого, можливо, я не знаю, вийде не вийде, але дякую за класні знання, за те, що ділитесь досвідом і за те, що мотивуєте і цивільних, і мотивуєте хлопців, які воюють. І хочу всім подякувати, велика подяка всім хлопцям, і дівчатам, хлопцям, хто зараз сьогодні воює на передовій, захищає країну нашу. Величезно вам дякую. І закликаю всіх донатити, допомагати, бо сьогодні або ти в ЗСУ, або для ЗСУ. По-іншому перемоги не буде, друзі. А вона нам дуже треба. Дякую вам. Так точно. Дякую вам всім ще раз. Guys, you have to learn English because, fuck you. Joking. Конечно.